П'ятеро котів опинилися в пастці у підвалі багатоповерхівки. Наталія Бойко, жителька будинку, що на вулиці Бородинська, 5, каже, голова ОСББ закрила котів у підвальному приміщенні, встановивши решітки на отвори для вентиляції. Сталося це 19 лютого. В неділю вранці мені зателефонувала начальниця ОСББ і сказала, що коти замуровані, і що якщо мені особисто мені треба, то щоб я йшла, їх відлавлювала. Яким чином це зробити неможливо, тому що коти дикі. Коти дикі, вони мешкають в цьому будинку, і тобто виселяти взагалі їх на насильницький спосіб – це взагалі негуманно. Аби врятувати котів, жителі будинку неодноразово викликали правоохоронців, каже пані Наталія. На голову ОСББ жінка написала заяву до поліції. Ми про цю ситуацію розповіли. Вона вийшла, вони їй кажуть, що знімайте решітки, вона каже, що я їх зніму тільки за рішенням співмешканців будинку. Вона дозволила розширити оте віконце, де були кошенята, щоб зайшли великі коти. Але коти там не мешкають, вони мешкають тут. Тут як були решітки, так вони і стоять. Ото, що ми змогли ввечері відігнути своїми силами, ну це ж не факт, що так воно буде, вона це побачить і заварить знову. Голова ОСББ будинку Нелі Босієва розповідає, перед тим, як встановити решітки, перевірила підвальне приміщення. Котів, каже, не було. Є ще інша сторона – санітарне стан, якого ми повинні придержуватися, так як це і робочі місця для тих, хто обслуговує інженерні сети вдома. Тому, щоб організувати це санітарне стан, і були по требуванню сантехніків встановлені решітки. Буквально через півтора часа почали дзвінки від сусідів 6-го під'їзду. У нас вибивають фундамент, нам грозять фундамент підірвати. Нелі Босієва каже, решітки зніме, якщо цього забажає більшість мешканців будинку. Три чоловіка, ініціатори, вони пишут об'явлення, вони можуть ініціювати проведення собрания общего, они могут точно так же обойти жителей. И если большинство жителей выскажется за то, что надо снять решетки, и в подвальном помещении будут жить коты, мы должны подчиниться этому решению. Як повідомила речниця Нацполіції області Анна Ткаченко, правоохоронці оглянули підвальне приміщення, котів там не виявили. Інформація про жорстоке поводження з тваринами не підтвердилася. З головою ОСББ також було проведено розмову, і в діалозі працівники поліції попросили все ж таки розширити той отвір, через який до підвального приміщення потрапляють тварини. Наразі там такий отвір, що можна вільно проходити як маленьким кошенятам, так і дорослим котам. І найближчим часом обіцяють зняти ту решітку, якою було заварено ще додатковий отвір. Це голова ОСББ обіцяла, так? Так. Але це рішення має бути прийняте колективно. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.